8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Бойовики не припиняють цілити по позиціях українських захисників. У штабі операції об'єднаних сил повідомляють про 33 обстріли з боку російсько-окупаційних військ. Супротивник тричі бив по Водяному, Новотроїцькому та Лебединському із важкого озброєння, забороненого мінськими домовленостями. Під ворожий вогонь потрапили також захисники Кримського, Золотого, Луганського, Південного, Новгородського. За минулу добу втрат серед українських армійців немає. Сьогодні у Мінську збереться тристороння контактна група. Про це на своїй сторінці в Фейсбуці написала представниця України в гуманітарній підгрупі Ірина Геращенко. За її словами, на зустрічі мають обговорити звільнення заручників та пошук зниклих безвісти. Також українська сторона досі очікує від РФ офіційної відповіді на пропозицію передати їй 36 росіян в обмін на українських політв'язнів та пояснення, чому Росія не дотримала домовленостей президентів про гуманітарний обмін візитами омбудсвумен. Пентагон продовжить виробництво протитанкових комплексів «Джавелін» для України. Оборонне відомство США виділило понад 307,5 мільйонів доларів компаніям-виробникам комплексів для постачання їх за кордон. За контрактом, виробництво нової партії «Джавелінів» завершать до серпня 2021 року. Крім України, комплекси планують поставити Литві, Естонії, Туреччині, Австралії і Тайваню. Нагадаю, торік Білий Дім схвалив продаж летальної зброї Україні. Першу партію «Джавелінів» Київ отримав цьогоріч у квітні. У Києві на бульварі Лесі Українки водій позашляховика збив на смерть дитину на пішохідному переході і намагався втекти. Про це повідомляє Київ оперативний. Дівчинка разом із мамою переходила дорогу на зелене світло. Цій миті хамер скоїв наїзд. Дитина померла від травм. Поліція наздогнала водія за кілька сотень метрів. Під час затримання той пручався і кричав, що з ним чинять незаконно. А вже в автомобілі патрульних заявив, що не намагався уникнути відповідальності. Водієм виявився чоловік 95-го року народження. За півроку з вини п'яних водіїв в Україні сталося понад 2000 ДТП, із них понад 340 із постраждалими. Також цьогоріч уже трапилося аж 97 резонансних ДТП, в яких загинуло або зазнали травм чимало людей. Таку статистику оприлюднили правоохоронці. Водночас вони переконують, що нині загальна ситуація на автошляхах найспокійніша за останні 3 роки. Зокрема, поменшала загальна кількість дорожньо-транспортних пригод та число аварій, в яких постраждали люди. Згідно ж зі статистикою міжнародних організацій, за кількістю смертей на дорогах Україна посідає зараз 6-те місце в Європі. Жителі 4 гуртожитків Миколаєва перекрили рух на дорозі. Люди протестують через знеструмлення їхніх будинків. Стверджують, що більшість мешканців справно платять за рахунками. Деталі цієї ситуації з'ясовували наші кореспонденти. Це кухня гуртожитку, але з усіх благ цивілізації тепер тут тільки вода. Газ відключили ще рік тому, а тепер і світло. Олена живе з маленькою донькою. Сьогодні годувати дитину їй нічим. У мене дитина ДЦП, супутствуюча епілепсія. У нього, якщо неправильно тримати її дієту, у нас ацетон повищається. Оголошення про відімкнення електрики вивісили увечері напередодні. Багато мешканців із подивом дізналися про наявність у них боргів. Показують квитанції, за електрику платять справно. От у мене всі квитанції, у мене все оплачено. Але терпіти це жителі гуртожитків не мають наміру. Перекрили дорогу біля своїх будинків. Практично цілий день транспорт пускають в об'їзд. Я просто йшла додому, і тут вже чоловік 5-6 стояла дівчинок. Я підійшла, ну так як я знаю, возле 7-го корпусу, я живу там. Я підійшла, вони кажуть, так і так світа нету, що будемо робити? Ну і ми вирішили, що давайте визвали ми спочатку патрульну міліцію. Міліція приїхала, ми написали заявлення, що ми будемо пікетувати. Вже ну скільки можна кожен місяць жити без світа, без газу. Загальний борг 4 гуртожитків з червня становить близько 100 тисяч гривень, так стверджують УКП гуртожиток, на балансі якого перебувають будинки. Але як виходить так, що люди платять, а за призначенням гроші не надходять. Ми безуспішно намагаємось додзвонитися у кол-центр «Миколаївобленерго». Для підвищення якості обслуговування ваша розмова може бути записана. На жаль, всі оператори зайняті. Будь ласка, зателефонуйте пізніше. До обурених громадян приїхав міський голова Миколаєва Олександр Сенкевич. Домовитись з керівництвом «Миколаївобленерго» не вийшло і у нього. Мы видим, что ситуация с Николаевобленерго напоминает террор и конкретно разговор в стиле ультиматумов. Мы не дадим вам свет и все, пока с нами не рассчитаются за долги гуртожитка.
До речі, через борги у Миколаєві відімкнули від електроенергії ще декілька гуртожитків. Того ж самого КП «Гуртожиток». Мешканці говорять, якщо їх не почують і не дадуть світло, перекриють міст із трасою державного значення. Ольга Клюєва, Марина Михайловська, Олександр Уманський. Новини телеканал «Інтер». Американські сенатори мають намір посилити санкції проти Росії. Новий законопроект планують подати вже найближчим часом. Він гарантуватиме запровадження антиросійських санкцій, які Конгрес США ухвалив ще торік. Йдеться, зокрема, про заборону купувати облігації російського держборгу, санкції проти російського військово-промислового комплексу та друзів Путіна. Крім того, законопроект міститиме додаткові обмеження для російської економіки, державних структур та кіберсуб'єктів. Уже 76 людей стали жертвами пожежі у Греції. Ще 187 постраждали, серед них 23 дитини. Третю добу палають ліси у прибережному районі на захід від Афін. Сотні людей мусили залишити свої домівки. За даними МЗС, до українського консула звернулися і восьмеро наших земляків. Просили допомогти виїхати з небезпечної зони та знайти житло в Афінах. Країни ЄС уже запропонували Греції допомогу в гасінні пожеж. Співчуття і готовність надати все необхідне для боротьби зі стихією висловив також український уряд. Тереза Мей особисто вестиме переговори щодо виходу Британії з ЄС. Про це вона повідомила у письмовому зверненні до парламенту. За словами прем'єрки, від її імені також виступатиме міністр з питань Брекзиту Домінік Рааб. І відповідний департамент уряду вирішуватиме питання внутрішньої підготовки, розроблятиме сценарії виходу, нове законодавство і тези для переговорів. Нагадаю, два тижні тому з посади пішов міністр із Брекзиту та головний переговірник із ЄС щодо цього питання Девід Девіс. Він був незгодний із позицією уряду. Престижні змагання Тур де Франс перервали протести фермерів. Люди заблокували дорогу, аби, за їхніми словами, їх нарешті почув міністр сільського господарства. Щоб звільнити шлях, поліція застосувала сльозогінний газ. Від нього постраждали і учасники перегонів. Серед них чотириразовий чемпіон змагань Кристофер Фрум, дворазовий олімпійський чемпіон Герайн Томас і триразовий чемпіон світу Петер Саган. За 15 хвилин змагання відновили. Вона розумна і може витримати все. Клавіатуру, яку можна зім'яти, наче аркуш паперу, винайшли південнокорейські інженери. У чому її секрет і скільки вона коштуватиме, знає Анна Філь. Якщо ви мрієте усюди носити клавіатуру з собою, цей пристрій для вас. Аксесуари, які можна скручувати у трубку чи просто згинати, існують вже давно. Однак цей винахід учених із Південної Кореї можна буквально запхати до кишені. Ми довго думали, як створити найгнучкіший матеріал, такий, щоб його можна було згинати як завгодно. І спершу вирішили прибрати усі сенсори, які зазвичай розташовують усередині пристрою. Але ж без сенсорів це ж просто шматок гуми. І тоді на допомогу прийшов штучний інтелект. Вирішення проблеми – нейронна мережа з нанотрубок всередині шматка силіконового каучуку. Кожен натиск намальованої на гумі кнопки змінює електричний опір трубок, підведених до неї. Штучний інтелект розпізнає ці зміни і запам'ятовує розташування клавіш відповідно до їхнього електричного опору. Достатньо трохи потренувати розумну клавіатуру за допомогою електронних сигналів, щоб нейронна мережа вивчила, де містяться літери. Усі прилади обов'язково мають усередині тверді матеріали чи елементи. Гнучкість таких пристроїв обмежена, але наш виріб, я думаю, перший, який користувачі можуть згинати і зминати. Єдина вада – купа кабелів і дротів, які стирчать з клавіатури. Дослідники ще не придумали, куди їх заховати. Утім, сподіваються, ціна компенсує усі незручності. Виробляти цей гаджет недорого. Він коштуватиме лише $1. Коли щось у ньому зламається, можна сміливо викидати і купувати новий. Розробники переконують, їхній винахід перевершує усі інші клавіатури не лише за гнучкістю, а й завдяки функціональності, малим затратам виробництва і високій якості. Цей проєкт учених з університету Седжон фінансово підтримав Національний дослідницький фонд Південної Кореї. Анна Філь, новини телеканалу «Інтер».
Природне диво в Італії. У регіоні Умбрія розпочався сезон цвітіння польових квітів. Яскраві маки, ромашки, волошки вкрили поля поблизу селища Кастелуччо. Це самостійні рослини, що квітуть поруч із посівами сочевиці. Торік помилуватися такою красою не вдалося. Квіти загинули через засуху. 2016-го поля ніхто не обробляв, бо саме тоді Італію сколихнув руйнівний землетрус. А от цьогоріч до квіткового моря в Умбрії з'їжджаються сотні туристів. Усі квіти, які тут розрослися, це бур'ян. Мабуть, їхнє насіння сюди потрапило з комбайнів і молотильних машин. Потім з часом їх ставало дедалі більше, і зараз вони ростуть разом із чечевицею. Поїздка сюди, в Кастелуччо, це мій подарунок на день народження. Я давно цього хотіла. Це поле, всіяне квітами, дарує мені відчуття свободи. Ну і наразі все. Більше новин у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.